Ситуація на сході України залишається складною. Бойовики штурмують Донецький аеропорт. Не припиняють обстріл українських блокпостів в районі Дебальцевого. В бою із диверсійною групою загинув один український військовослужбовець, семеро поранені. Терористи вже вкотре обстріляли ТЕС у місті Щастя. А в районі Касянівки, неподалік Маріуполя, диверсанти напали на дозор одного із українських підрозділів. Атаку було відбито.